Наступні на сцену виходять Гаррі та Марічка Кіріченко. Я дівчинка позитив, запомни, мама, держи. Тебе бою внимание, тебе бебе. Если дома мамы нету, то ее они конфеты. Стою я целый день на голове. Со мной ты что-нибудь вспоминай. Горит со мной батарея. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Вот эта песенка веселая моя. Ля-ля-ля-ля. Ви знаєте, що я ваш фанат. Я дивився це відео, так, всі знають його. Якщо що, я стояла, я перша в очереди фанатів. Ребята, ну ми бачили ваше сольне виступлення, і це було прекрасно. А зараз, пам'ятаєте, в ігрі таке було попадання двойное, комбо, коли два талантливих исполнителя соединяются в дует. Ви прекрасні, і пісню я цю знаю, і з вами пела, і хочу, щоб її знали всі. І це гімн такого дуже позитивного настроєння. Крутиші! А я дуже рада, що в українському естрадному просторі появилась одна пісня, яку дуже класно будуть виконувати інші різні ребята. Не будуть петь про кохання нещасливе, а петь вот очень классный припев, и вот я понимаю, что я потом буду дома ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Что там дальше? Песенка моя? Это песенка веселая моя. Ага. Вот это песенка. Вот ля-ля-ля-ля, это гениально. Катя? Да. Молодец. Теперь переходим до оцінок. Авторская песня. Перша оцінка – виразність, яскравість музичного матеріалу та аранжування. 12, всі 12 балів. Друга оцінка – спільна робота виконавця і композитора. 12, 12, 12 і 11 балів. Третя оцінка – майстерність вокального виконання. 11, 11, 11 і 11 балів. Четверта оцінка – рівень донесення поетичного та музичного змісту. 12, всі 12 балів. П'ята оцінка – загальне враження від виступу. Всі 12 балів.